Проєкт «Політика.UA» продовжує парламентські ефіри. Ми продовжуємо цикл програм, присвячених 30-літтю українського парламентаризму. І, як і завжди, до нашої студії ми запросили народного депутата першого скликання Верховної Ради України. Сьогодні це, до того ж, народний депутат четвертого скликання, доктор соціологічних наук, заслужений діяч науки і техніки України Микола Олександрович Шульга. Пане Миколо, радий вас вітати. Добрий день. Вже, пане Миколо, наближається ця дата. 30 років тому була ухвалена декларація про державний суверенітет України та багато інших рішень. На долю саме вас, як народного депутата першого скликання, випали у ці історичні рішення. Що сьогодні, от напередодні цієї дати, у ваших спогадах переважає про той час? Знаєте, коли ми починаємо згадувати щось, то це в першу чергу наш стан такий емоційний. Це завжди люди згадують з якимось позитивним елементом. Навіть ті події, які були не дуже веселі, люди згадують потім більш оптимістично, якось з відтінком більш радісним, ніж насправді було. От. І, ну, звичайно, коли мова йде про таку досить велику дату на рівні життя людини, 30 років – це багато, хоча з точки зору історії, можливо, це тільки один маленький відрізочок. От. Але коли говоримо про 30 років, то в цьому нашаровується дуже багато відтінків. Чому? З одного боку, така подія, ну, незвичайна в житті нашої країни, декларація про державний суверенітет України. Давайте перенесемось на 30 років тому. Ми були Українською Радянською Соціалістичною Республікою. І от приймається такий надзвичайно важливий документ. Тоді багато депутатів того скликання, першого скликання, говорили це з таким пафосом, піднесенням, що це документ такий же, як в Америці декларація про незалежність. І от про неї і в наш час говорять як найважливіший документ Сполучених Штатів. От і у нас декларація буде таким же документом. Це був перебільшений пафос чи ні? Ну і коли сьогодні ми вже дивимось, то це був перебільшений пафос, адже коли ви сьогодні спитаєте пересічного громадянина, особливо молоді, який, ну, навіть 35, там 37 років, то вона не дуже знає, що таке декларація про державний суверенітет. Я запитував у молоді, у дітей, от, я говорю, ну ви ж в школі це вчили. А, да, щось таке вчили. Ну, зрозуміло, тому що люди живуть нормальним сьогоденним життям, поточні якісь проблеми. У нас сьогодні всіх ми в масках ходимо, про цей коронавірус хтось вже комусь набридло, інші з пересторогою там і так далі. Тобто це все нормально. От. Але якщо говорити про більш такі змістовні речі, то, звичайно, в цьому це дійсно історичний акт, тому що це був, мабуть, найважливіший документ, який призвів до розпаду величезної країни. Перший то прийняла Російська Федерація. І для нас, для того часу, це було щось абсурдне. Тому що як могла виходити Росія із складу Радянського Союзу, коли вона від Калінінграду до Владивостока знаходиться. А що ж залишається? Залишається менше половини населення, які знаходяться, вони хто? Вони Радянський Союз тільки. І це дуже тривожило, тому що взагалі-то і в Україні були такі напружені події. Становище досить було складне. І в цій ситуації, незалежно від того, хто до якої політичної течії належав, я маю на увазі, перш за все, депутатів першого скликання, всі цей момент переживали,
а вже в залежності від того, до якого політичного напрямку він належав, робили відповідні висновки. Я хотів би сказати, тому що сьогоднішньому слухачеві і глядачеві, мабуть, маленьке зауваження потрібно зробити. Справа в тому, що Верховна Рада тоді складалася із двох частин. Це була більшість 239, тоді так ще називали, група, так. Та, група 239. Ну, одного разу так проголосували, потім так воно увійшло, знаєте, як якийсь мем з'являється, то так з'явилися з цим. От. І, значить, Народна Рада потім організувалася, це опозиційна група. От. Але якщо говорити по 239, то це... Власне, ви і входили до цієї групи. Я входив до цієї групи. От. І, значить, тоді це група була, яка при владі. Це в основному були керівники партійні, господарські, директори заводів. От, наприклад, Леонід Данилович Кучма або Леонід Макарович Кравчук, який був перед цим другим секретарем ЦК Компартії України. Тобто це ті люди, які управляли країною, відповідально ставились. І група опозиційна, але опозиційна також треба звернути увагу, це не єдина опозиція була. Там було велика кількість, декілька десятків людей, дисидентів радянських, які, частина з яких відбувала терміни в відповідних місцях, тобто вони засуджені були за свої погляди. Були люди з комуністичної партії, але ті, хто хотів створити щось нове, і вони створили так звану демократичну платформу, вони також туди входили. Їх об'єднувало, цю опозиційну частину, те, що вони не погоджувалися з офіційною лінією, яку проводила комуністична партія в цей час. От така досить складна була, але порівняно з сьогоднішнім днем, з розклад політичних сил, не така вже складна ситуація, розклад досить був прозорий. І ті, я повинен сказати, були дуже відповідальними людьми. І доля країни була для них дуже важливою. Всі вони пройшли через випробування на перших демократичних виборах. Це дійсно були демократичні. Я тут можу наполягати на цьому, тому що у всіх були конкуренти. І десь там хтось, можливо, і використовував якийсь адміністративний ресурс. Ну, от у мене, наприклад, я обирався в Луганській області, в Лутугінському районі. Так? У мене було ще 5 конкурентів, в тому числі директор містоутворюючого підприємства. Він тримав практично все Лутугіно. От. Був у мене конкурентом голова страйкового комітету шахтарів цього району. Це в той час дуже авторитетна сила серед шахтарів. Це ви до того, що конкуренція була не номінальною, а реальною. І в першому турі у нас голоси розподілились так. У мене найбільше було 40%. За мною йшов директор цього підприємства, у нього 21 чи 22%, я не пам'ятаю. А всі інші там уже розподілились. І кожен програму свою викладав перед своїми виборцями. І коли це вибори пройшли, то це дійсно був такий міцний зв'язок між виборцем і депутатом. І якщо він з'являвся, якийсь там не виконував свої зобов'язання, то люди дуже активні в цей час були. Не було того скепсису, який, на жаль, сьогодні ще є, що ви всі там такі, ви тільки обіцяєте, а потім не буде. Люди дуже, як би сказати, не просто прискіпливо, а дуже, так би мовити, вимагали відповідальності від поведінців, в словах, в усьому, що робив депутат. Наприклад, я пам'ятаю, 5 годин ранку, дзвінок, мені дзвонять і говорять, у нас немає запасних якихось частин до трактора, і ми не можемо, ми сьогодні не можемо вийти в поле, робіть щось. Це вам як депутату, так, дзвонять? Так, додому дзвонять, і я відповідаю, і все.
От, ну, можна багато прикладів, це я просто через себе говорю, дуже відповідальні були люди. От, ну, тут не можна, знаєте, я рефлектую, що коли спогади, то всі такі дуже позитивні там і так далі. Звичайно, були якісь і проколи, були якісь дрібні речі і так далі. Але в цілому, якщо брати, я ж був і в першому скликанні, і був в четвертому, і можу порівнювати, ви знаєте, рівень відповідальності, саме соціальної відповідальності, державної відповідальності, він знизився. І що тут роз'їло? Роз'їв інтерес особистісний. Всі вже почали в четвертому скликанні, ну не всі, а дуже багато людей, вже в першу чергу бачили в депутатському статусі можливість щось для себе мати. В першому скликанні цього не було. Якщо й було, то це було приховано. Це було, ви знаєте, через категорію совісті це засуджувалось. Зараз це бізнес. Ну, нічого ж зайвого, тільки бізнес. Розумієте, за ці 30 років змінилася і суспільна мораль, на жаль, не в кращу сторону. Різні речі є. Є речі приємні, це от на молодь. Ти дивишся, вони не ніяковіють перед там керівництвом якимось, вони можуть вільно висловлювати свої думки, вони можуть з тобою вступати в дискусію, і це приємно. Це те, чого нам не вистачало. Тоді, так, да? От. Хоча я вам скажу, що ще елемент патерналізму, тобто ніяковіння перед начальством є. Воно набуло нової трошки форми, тому що сьогодні не стільки начальник, скільки власник. А власник – це більше навіть, чим начальник. Завтра залишишся без роботи, а де ти влаштуєшся? От, от такі суперечності. Час історичний, час суспільний – це завжди суперечливі речі. От. Але я хотів би звернути увагу, оскільки ми вже про декларацію говоримо, це дуже змістовний і дуже насичений політично, морально, соціально документ. В політичному плані декларація проголошувала незалежність. В соціальному плані вона передбачала збереження тих соціальних благ, які на той час були. Це охорона здоров'я, але критикувалась сильно охорона здоров'я в той час. Були там великі недоліки, але не можна порівнювати можливості доступу до медицини пересічного громадянина сьогодні і тоді. Тоді в більшій мірі була рівність. Там невеличка група людей була, які мали пільги певні, у них були, але основна маса в однаковій мірі мала доступ до цих речей. Ну, в усякому разі ніяких простирадл не носили в лікарню. Далі, такі речі, як освіта. Ну, практично поголовно, за виключенням тих, хто погано навчався, отримували стипендії. Символічні були ціни за не ціни, а вартість проживання в гуртожитку. Ну, це ну, там 3-5 гривень це коштувало. Не гривень, тоді рублі були. Рублі, да. Ну, на фоні середньої там десь 180-200 рублів, коли отримували люди. А стипендія була десь 35 рублів. От, із них от, людина там десь 4-5 рублів на гуртожиток, а на інше, ну, от, ну це трошки раніше було, коли я навчався. Ми тоді в основному орієнтувалися на себе, не на батьків, що вони будуть допомагати, ну там підробляли і так далі. Тобто тоді була от така ситуація. І думалось тоді, що коли я говорю про соціальні оці речі, то думалось, що ну це ж ми збережемо. Це та платформа, від якої ми відштовхуємось, а далі ми зробимо краще. У моральному плані, подивіться, скільки там речей. В тому числі і в плані виховання людини. Там інерція була ще, яка була там в партійних документах, про всебічний розвиток особистості. Причому це не тільки в декларації ці елементи. Це ввійшло в нашу Конституцію. Ви почитайте нашу Конституцію. В нашій Конституції мова йде до цього часу про всебічний розвиток людини. Ну, який можна, якщо говорити
тверезо, про який всебічний розвиток людини можна говорити, якщо глянути на розподіл статків між групами, між нашими. Ну так, хтось має можливість всебічно розвиватись, але ж більша частина, на жаль, не має такої можливості, особливо в останні роки, коли ми в такій економічній кризі. Так що дуже така суперечлива річ ця декларація, але вона залишається документом. І для мене от дуже важливо, а чому б нам от сьогоднішній політичній еліті, науковій еліті, художній еліті не зібратись і обговорити, а чому ж так вийшло? А чому у нас не виходить? А де наші помилки? Відверто поговорити про ці речі. І ми можемо тішитись тим, що такий документ, історичний документ у нас є. Ну, можливо, така дискусія вдасться розпочати 15 липня, коли планується зібрати усіх дотичних до тих подій. Пане Миколо, хотілося б поговорити не лише про декларацію, а й про роботу, якій ви присвятили своє життя як в першому скликанні, так і потім. Зокрема, ви в першому скликанні очолювали комісію з питань державного суверенітету між республіканських і міжнаціональних відносин, а вже після першого скликання стали міністром у справах національностей, міграції та культів. Скажіть, що входило до ваших обов'язків і які відання охоплювала, зокрема, міністерство і ваша комісія? Ну, як бачите, вони дуже дотичні, тому що мова в першу чергу йшла, якщо про внутрішню політику говорити, це мова йде про етнонаціональну політику. На той час питання національних відносин, етнічних відносин було дуже гострим, адже 88-89 рік прокотилась хвиля виступів в союзних республіках, причому в деяких ці виступи закінчились кривавими подіями. І це була одна із больових точок у нас. Ми намагалися аналізувати, прогнозувати події, а у нас тоді було 52 мільйони населення. Причому населення багатонаціональне. 37 десь мільйонів українців, 11 мільйонів з лишнім росіян, 300 тисяч у нас поляків, болгари, не буду втомлювати, кримські татари, які повертались, ще масово повертались. І це у мене було окреме питання і в комісії з питань державного суверенітету між республіканських і міжнаціональних відносин. І потім, коли я був міністром, то питання соціального облаштування, будівництво для кримських татар і гуртожитків, і допомога в будівництві індивідуальних будівель, і допомога в влаштуванні в школи, вузи, і створення навчальних закладів з кримсько-татарською мовою навчання. Так би мовити, повна соціальна реабілітація, так? Цих повна. Людей. Причому у нас досвід був прекрасний. У нас працювали декілька десятиліть школи. 54 школи працювали в Закарпатті угорською мовою. Прекрасно це все вкладалося. Вони вивчали українську мову, ніяких не було особливих проблем. Були проблеми, звичайно. Одні там намагалися, як і зараз, щоб тільки угорською мовою, там і навчання, і спілкування, і так далі. Інші говорили, цього не можна допускати там і так далі. Це все були живі проблеми. Колись в Радянському Союзі була теза, що у нас вирішено національне питання. Але 80-ті роки, у всякому разі, я вже тоді був активно політичному плані людиною, я то прийшов до висновку, що національне питання – це питання живе, динамічно, воно вирішене ніколи не буває. За ним треба постійно спостерігати і управляти. Не керувати так, знаєте, давати вказівки, а управляти. Тут більш впливають об'єктивні речі, створення умов для того, щоб люди були задоволені цими речами. Я вже не говорю про те, що треба було, мова йшла про створення підручників, видання журналів цими мовами, відродження таких етносів маленьких, як кримчаки, яких там менше 200 чоловік було, караїми.
Це 2000 чоловік. І ми ці всі речі ми піднімали. Це була дуже цікава робота. Дуже цікава. Вона в усіх планах. Ви знаєте, я тоді, ну, я взагалі-то свою долю бачив як науковця, а потім так в мене вже склалися обставини, що я почав займатися політикою. І я як науковець якраз національними питаннями займався. І тут от це таке було збагачення в теоретичному плані. Я саме в ці роки докторську дисертацію по соціології захистив, етнічна самоідентифікація особистості, так називалась моя робота. В той час якраз оце етнічна самоідентифікація була однією з таких, ну, актуалізованих тем. Люди повертались до свого коріння, до своєї мови, до своєї історії і так далі. І оце все разом якраз складало, ну, зміст моєї роботи в ці роки. Можна довго розповідати, я розумію, особливо... Пане Миколо, але я не можу не запитати вас з вашого досвіду і от ваш погляд на сьогодення. Чи дійсно в української нації є серйозні проблеми у міжетнічних стосунках, чи ні? Чи це більше штучні і штучно спровоковані проблеми? Знаєте, етнос сам по собі – це велика група за певними ознаками. А його вже відповідно організовують. Організовують великі групи людей, організовують політики. І це вже мова йде про політичні відносини. В той час ми намагалися відлагодити ці проблеми, заздалегідь передбачити, де можуть бути тертя. Тому сказати, що у українського там народу якесь ставлення до того чи іншого етносу там негативне, чи позитивне, чи нейтральне. Можна і те, і те, і те знайти. Але цими питаннями треба займатися. Взагалі, люди на рівні буденного життя, вони толерантні в цьому плані. Але вони живуть в суспільстві, яке охоплено певними подіями, в суспільстві, яке, звичайно, мобілізується політичними силами, в суспільстві, яке тепер уже особливо засобами масової інформації мобілізуються і акценти розставляються. І в залежності від того, на що звертають увагу, якщо деякі речі зробити, що вони поза нашою увагою, то вони поступово забуваються. І це також елемент управління. А якщо щось акцентувати і загострювати, то ми можемо загострити і національні відносини. А одна мудра людина мені сказала, коли мене призначали на високі пости, сказала так: запам'ятай дві речі. Треба, щоб не було перебоїв з хлібом і були нормальні національні відносини. Тоді країна буде стабільною. Я думаю, що це дуже мудрі слова сказані. І я думаю, що і сьогодні про це слід пам'ятати. Слід пам'ятати, тому що ті етноси, про які я вам говорив, всі ми скоротились трошки, але ніхто нікуди не подівся. Всі ми так і живемо. І коли Західна Європа почала говорити про речі толерантності, про речі такі, які, багатокультурність, так? От, то я як науковець писав, що у нас в Україні є досвід багатосотрічної міжетнічної толерантності. Візьміть теж Закарпаття, візьміть Житомирську навіть область. Там віками жили українці, поляки, росіяни і інші. Візьміть та будь-яку область. А якщо говорити там про Буковину, Західну Україну області, то у нас там взагалі дуже і дуже строката в етнічному відношенні населення. Просто політика ця повинна бути розумною, прогнозованою і чесною. Тут з вами не поспориш, як з науковцем. Пане Миколо, ми, на жаль, маємо завершувати, але наостанок хотілося б запитати вас про сьогодення і майбутнє. От ви говорили про те, що потрібна дискусія, потрібно зібратися. Скажіть, в той фундамент, який заклали ви, як народний депутат першого скликання, і ваші колеги, він наразі залишається непорушним в Україні? Я б так не сказав. Знаєте чому? Тому що фундамент залишається, але фундамент більше
залишається в формальному плані. А от його реалізація, на жаль, в багатьох речах не співпадає з тими основними, я би сказав, модельними речами, які закладені. І на це, от в цих дискусіях, які бажано було провести, треба було звернути увагу. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Бажаємо вам здоров'я і дозвольте подякувати від імені телеканалу за той вклад, який ви зробили в розбудову української держави. Дякую. Дякуємо вам. Я вам дуже дякую. Спасибі. Микола Олександрович Шульга, народний депутат першого та четвертого скликань, доктор соціологічних наук, заслужений діяч науки і техніки України, був гостем парламентської студії. Я дякую за те, що ви були з нами і до наступної зустрічі в ефірі.